В Україні запроваджують електронні картки у медичних закладах. Щоправда, наразі система функціонує у тестовому режимі. Коли нововведення запрацює остаточно, розповість Гліб Гаврилов. Без тисняви у коридорах і паперових карток у реєстратурі. Такими намагаються зробити українські поліклініки. Усе завдяки запровадженню електронних черг і медкарток. Та якщо перші вже активно діють в амбулаторіях, то електронні картки тільки тестують. В тестовому режимі, да, ми заповнюємо ці картки. Є скорочена схема, є повна схема. Також є схема кодування цих діагнозів. Віктор Іванович прийшов до терапевта зі звичайною паперовою карткою. Чоловік підписав декларацію з лікарем рік тому. Однак поки що відомості з його картки до електронної бази не внесли. Ви вибачте, будь ласка, тому що лікарі треба обучення пройти раз для електронної. І більше часу у лікаря віднімається времени, чим паперово швидше було. Лікарі розповідають, система електронних карток має запрацювати повноцінно лише з 1 червня і буде доступною для тих, хто уклав угоду з лікарем. Поки що медики мають час, аби звикнути до нововведень. Дуже багато лікарів спитували складності, тому що програма нова, багато взагалі не могли працювати з комп'ютером, і прийшлося цей складний етап пройти. Але, що мене самого удивило, навіть возраст 70 лет – это не помеха, чтобы научиться работать с этой программой. Утім, попри наявність електронних, від паперових історій хвороб ніхто не відмовиться. Усе вестиметься паралельно. Нам ще треба відпрацювати цю систему. Воно не може бути з першого числа. От сьогодні стало перше число і все відміняється. Тобто ми ще будемо працювати і з паперовими картками, і з електронними картками. Якщо лікарям усе зрозуміло, то в пацієнтів започатковані новації викликають чимало запитань. Ми не зрозуміли до кінця, як воно буде працювати, тому що поки що ми користуємося тільки електронною очередю. Далі, як буде працювати система, от електронна карточка, як вона буде створена, як її можна буде користуватися, поки не ясно. Наскільки буде можливість заходити, не буде ли там в системі перебоїв, це дуже важливо. Втім, сподіваються, складною вона не буде. Я теж як будто би пожилого віку і не вижу в этом никаких проблем. Элементарное знание того же компьютера. Наразі медики мають менше 2 місяців, щоб остаточно опанувати електроніку. Пацієнтам же лікарі радять поквапитися із підписанням декларації, хто цього ще не зробив. Гліб Гаврилов, Сергій Мясоєдов та Віталій Коваленко. Новини телеканал Інтер.